На Сумщині продовжує підійматися вода в річках. За інформацією Сумського гідрометцентру, вода підвищилась на 5 см за добу. Зокрема, у Пслі, середні та нижні течії Ворскли, в Орелі з повільним подальшим затопленням заплав. На великих річках, таких як Десна, Сейм та Псел, рівень води поки що зростає. На річці Сула та Ворскла вже стабільно протягом тижня рівень води падає. Але поки що всі річки області знаходяться на заплаві, тобто вони затопили заливні луки. На Пслі десь, мабуть, максимальні рівні у нас будуть на цьому тижні. Важко сказати саме в який день. Але ще, можливо, невеликий підйом. Тобто за останні дні, якщо у нас і по 20 см приріст був десь тиждень назад, то вже останні дні по 5 см не дуже піднімається рівень. І, мабуть, найближчий тиждень буде пік водопілля, і вода повинна піти на спад. Рівень води у Сумах відстежують з початку березня. За цей час він на гідропосту піднявся на 137 сантиметрів. До небезпечного рівня лишилося ще 26 сантиметрів.